Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – Миколаїв водоканал. На які поступки боржникам готові піти у комунальному підприємстві Миколаїв водоканал? Наскільки зношені комунікації підприємства? І як КП планує розвиватись у майбутньому, дізнаємось у нашого сьогоднішнього гостя в студії. Директор Миколаївського комунального підприємства Миколаїв водоканал Борис Дуденко. Борис Леонідович, добрий вечір. Добрий вечір. 21 серпня працівники комунального підприємства Миколаїв водоканал розпочали відновлювальні роботи каналізаційного колектора по вулиці Генерала Попеля, що у Корабельному районі. А кількома днями раніше на проспекті Богоявленському 340/2, що також у Корабельному районі міста, затопило підвал багатоповерхівки. Наші кореспонденти зі служби новин Вікторія Андрушків та Ігор Чорний спостерігали за ситуацією. Запах, от я з шостого під'їзду, запах. Я з шостого під'їзду. Запах жахливий. Це не просто запах, це просто таке враження, що ти заходиш у вуличний туалет, як раніше були. Дихати нічим. Лариса Яновська – власниця приватної стоматології, що розташована на першому поверсі будинку. Жінка говорить, 7 днів стоматологія не працює через неприємний запах в приміщеннях. Скільки це буде продовжатися? Скільки це триватиме? Я втрачаю своє право на роботу і мої співробітники. Я плачу податки, тим більше в бюджет плачу. Всі страждають. Це нульовий поверх. Ось в цих кабінетах запаху немає. Ну, воно все поєднується. Але те, що прилягає до підвалу, всюди неприємний запах. Голова правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Ганна Євсєєва говорить, підвал затопило через аварію каналізаційного колектору, що на вулиці Генерала Попеля. Вона просочувалася там в підвал і затопила. Вона просочувалася до нас у підвал і затопила нам підвал. У цей час відбувалися роботи водоканала на центральному міському колекторі. Водоканал пообіцяв нам відкачати воду з підвалу. Приїхав трактор, розтягнули шланги. Не вистачило шлангів, щоб дістатися до підвалу. Наступний крок їх був у суботу. Приїхала бригада з фекальним насосом. Хотіли відкачувати, ну в них зламалося обладнання. І в суботу, неділю ми своїми силами маленьким насосом. У нас є водяний маленький насос. Відкачували цю воду. Припинили ми в неділю відкачувати, так як побачили, що рівень води в колодязях піднімається. Зараз рівень води в колодязях стоїть вище, ніж наші каналізаційні труби, що входять в нього. Ганна Євсєєва говорить, що до міського комунального підприємства «Миколаїв водоканал» зверталась, писала офіційні листи та дзвонила на гарячу лінію. Вони не відмовляються допомогти. Вони не відмовляються допомогти. Вони згодні нам допомогти, але вони не можуть цього зробити, поки вони не відремонтують колектор, тому що зливати ці води просто нема куди. Як довго триватиме ремонт колектору на комунальному підприємстві «Миколаїв водоканал» мешканцям будинку не говорять. Ганна Євсєєва каже, поки вода стоїть в підвалі, будинок руйнується. Розрушення фундаменту, просадка. Руйнування фундаменту, просадка будинку, тріщини по стінах підуть, і будинок прийде в аварійний стан. Ми хочемо, щоб водоканал відкачав воду з підвалу і провели санітарну обробку. Речниця міського комунального підприємства «Миколаїв водоканал» Ірина Крісанова говорить, що вода потрапляє до підвалу через негерметичність каналізаційних випусків. Ті стоки, які мали потрапляти вже у каналізацію, витікати, якщо б вони витікали з колодязів біля будинку. Зараз ми маємо ситуацію, коли випуска не герметизовані і тому це все потрапляє до підвалу. Ірина Крісанова говорить, воду з підвалу будинку відкачають, але після проведення ремонту на колекторі. Каналізація йде під напором і зараз, поки мешканці користуються каналізацією, так як колодязі засмічені через проваля, відкачувати воду неможливо, тому що вона знову буде потрапляти до підвалу. Тобто зараз, на жаль, ми повністю вирішити цю проблему ми не можемо. Викачати у каналізаційні колодязі наші ці стоки з підвалу ми також не можемо, тому що є засмічення каналізації. Зараз ремонтні роботи на каналізаційному колекторі діаметром 350 мм тривають. Вже замінили 12 метрів аварійної труби. Планують замінити ще близько 60 метрів. Це тема дня, тема нашого ефіру «Миколаїв водоканал». Борис Леонідович, будь ласка, прокоментуйте ситуацію. Чи можна зробити так, щоб люди не були заручниками таких ситуацій?
Насправді можна зробити, щоб люди не були заручниками, тільки в тому випадку, коли своєчасно відбуваються всі необхідні роботи по тій же герметизації колодязів. От те, що ми бачимо, наразі відбулося в будинку за адресою проспект Богоявленський, 340. Це не загерметизовані колодці, коли стоки повертаються, коли рівень піднімається вище, при якійсь закупорці, при якійсь аварії, стоки повертаються назад до підвалу. Тому потрібно компанії, яка є балансоутримувачем, вчасно проводити регламентні роботи по обслуговуванню цих колодців та вчасно їх герметизувати. Але те, що ми маємо, на жаль, ми всі стаємо заручниками, всі жителі міста, тому що інженерні мережі водовідведення в місті Миколаєві, вони вже, ну, скажімо так, більша їх частина, відсотків 60-80, вони вичерпали свій ресурс 20-25-30 років назад. Вони повинні були тоді ще бути замінені. І більша частина цих колекторів – це бетонні колектори, які, на жаль, газова корозія, вона їх нищить, бо в буквальному сенсі вона їх просто нищить. Та труба, на якій ми працюємо в Корабельному районі, далі знову стався провал. І ми вчора, ми з неділі почали відновлювальні роботи після свята. З цієї неділі після свята знову ми пішли далі. І скажу вам так, що від труби нічого не залишилося, не тільки верхнього своду, ну, звісно, він пропадає перший, від цієї труби вже нічого не залишилося. Тому ми далі прокладаємо нову, прокладемо ще буквально десь метрів 40-50, будемо прокладувати. Роботу виконуємо своїми силами, поки що вистачає коштів, ресурсів. Але хочу зазначити, от управитель будинку каже, що приїхала техніка, зламалась. Також техніка Миколаївського комунального підприємства така сама, як і комунікації. Це техніка дуже минулого, по-перше, минулого століття. Вона ремонтується вже і навіть із запчастин, яких не випускають, які знаходяться такими шляхами, що невідомо, де вони вже, наші люди їх знаходять. Тому техніка дуже застаріла, дуже погана, і про це ми будемо з вами трохи далі говорити в цій програмі. А скажіть, будь ласка, які ще слабкі місця в нашому місті вас турбують? Ви знаєте, таких місць дуже багато. Таких місць дуже багато, і так от сказати, що, наприклад, там якась вулиця там від цього до цього, ну, це неможливо, тому що колектор може простояти і ще декілька років, а може впасти завтра. Тому все місто, на жаль, воно знаходиться в такому стані. Я наголошую, я не хочу казати неправду, що все буде добре, все буде в нас гарно. Я хочу казати про те, що в нас дуже зношені системи інфраструктури водопостачання та водовідведення. Але якийсь вихід з цієї ситуації є, будь ласка? Так, звісно, вихід є. І на минулому тижні ми представили на виконавчий комітет Миколаївської міської ради нашу програму, яка називається «Програма по відновленню інфраструктури водопостачання та водовідведення міста Миколаєва», яка розрахована до 2033 року. І по коштам вона складає близько 5 мільярдів гривень. Так, сума шокуюча, але потрібно розуміти, що зараз про це ми повинні сказати. Я вважаю злочином мовчати і замовчувати ті проблеми, які є. Тому ми дуже довго, ми десь півтора року, навіть більше, ми розробляли цю програму, ми робили аналіз, ми вивчали схеми, ми вивчали проекти тієї інфраструктури, яка є в місті, і ми зробили цю програму. І міськвиконком рекомендував прийняв попередню цю програму та рекомендував винести її на сесійний зал для прийняття міста. Що це значить? Це значить, що ми будемо спільно з Миколаївською міською радою шукати кошти на виконання цієї програми. Що це може бути? Ну, по-перше, найголовніше – це бюджет міста. Бюджет міста, ми закладуємо програму, ну, потрібно виділяти близько 100 мільйонів гривень щорічно.
Далі, це може бути бюджет країни. Далі, це можуть бути різні інститути, фінансові інститути, європейські, американські та такі інші, які вкладають в інфраструктуру. Наразі, приклад, це наш проєкт, який ми зараз реалізовуємо з Європейським інвестиційним банком. Тому джерела можуть бути різні, і нам разом потрібно працювати над цією проблемою. З травня цього року набув чинності закон України про житлово-комунальні послуги, який дозволяє відключати від водопостачання боржників. Скажіть, будь ласка, Борис Леонідович, раніше у вас не було дієвих важелів для того, щоб вимагати погашення боргів? Так, до травня цього року у нас, на жаль, важелі були тільки умовляння. Тільки умовляння, таке інше. Держава звернула на нас, звернула на нас свій погляд і все-таки дозволила нам законодавчо радикально боротися з неплатниками за нашу послугу. Що це значить? Це значить, що ми маємо право відключати від нашої послуги як водопостачання, так і водовідведення. І тому з червня місяця ми винесли попередження громадянам, у які дуже велика заборгованість, і почали планово, регулярно, за графіком відключати від водопостачання та водовідведення наших злісних боржників. Скажу так, що на сьогодні один із боргів, таких кричущих в водоканалі, це на одного абонента 57 тисяч гривень. Абонент не сплачував протягом 20 років, намагався жити за рахунок інших городян, наприклад, за рахунок нас з вами, людей, які своєчасно сплачують, він рахує, що він найрозумніший. Тому на сьогодні у цього абонента заблоковані рахунки приватним виконавцям, сьогодні обмежене водопостачання, і абонент шукає можливість розрахуватися з водоканалом. Користуючись нагодою, хочу звернутися до жителів міста. Ціль водоканалу – не відключити боржника, не відключити. Ціль водоканалу – знайти спільну мову та визначитися зі шляхами погашення цієї заборгованості. Тому я дуже прошу, приходьте до водоканалу, ми знайдемо спільну мову, ми визначимося чітко з вашими боргами. Можливо, хтось не проживав. Можливо, не та кількість, яка в нас зареєстрована, прописаних є у помешканні, таке інше. Приходьте, ми зробимо звірку, ми перевіримо залишки, які є, і якщо вже наразі ця сума буде непідйомна для сім'ї, ми заключаємо договори реструктуризації. То от в такому плані я рахую, що можна вирішити питання, можна вирішити, тому запрошуємо до водоканалу. Чому це необхідно зробити? Тому що якщо ми приходимо і відключаємо абонента від тієї чи іншої послуги, на жаль, договор реструктуризації, на жаль, для абонента ми не підписуємо. Борг повинен бути погашений повністю. Крім боргу, повинні бути погашені наші витрати на відключення і на повторне підключення. Скажу так, що ці суми, вони різні, для кожного абонента різні, в залежності від складності того чи іншого відключення. І можуть складати як від 1 000 гривень, так доходити до 3-5 тисяч гривень. З серпня працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» почали механічно відключати від водопостачання боржників. Олександр Гордієнко та Василь Філімон спостерігали за одним з відключень. Приватний сектор центрального району міста. Працівники водоканалу приїхали за адресою Привільна, 107. Господарів вдома немає або вони не відчинили. Робочі відкривають колодязь, проводять підготовчі роботи. Коротко розповідають, як будуть відмикати воду. Тут що, закрив кран, обрізав і все. Тут що, закрив кран, обрізав трубу і заглушив її. Все. Зараз ми знаходимося на відключенні абонента за адресою вулиця Привільна, 107. Загальна заборгованість за даною адресою складає 2,5 тисячі гривень. Абонент з нами на контакт не пішов. Згідно нового діючого закону про житлово-комунальні послуги, абоненту за місяць було вручено попередження про заборгованість та необхідність сплати даного боргу. Адресу було обстежено.
не виявлено запірної арматури у колодязі, тому зараз ви бачили грубе відрізання, так скажемо, коли частина труби просто відрізається, чіпується і встановлюються пломби. Перекривають воду двома способами – механічно, як зараз, і пломбуванням кранів. Їдемо до іншого боржника на Нікольську, 78. Заборгованість – 5 800 гривень. Будівля пустує. Тут, аби добратися до необхідної труби, працівникам комунального підприємства довелось чистити колодязь та викачувати з нього воду. Починають від'єднання. Тут труба пластикова, її на стику від'єднують, закупорюють та пломбують. Цікавимося в сусідів боржника, як вони ставляться до відключення. Абсолютно правильно. Пользуєшся – плати. Цілком правильно. Користуєшся – плати. Залізна логіка. І це дуже правильно. Тим паче, який дефіцит прісної води на нашій планеті. Окрім того, що воду треба економити. Взагалі економити прісну воду. А якщо ти її використовуєш, то плати за неї. За словами комерційного директора комунального підприємства «Миколаївводоканал» Дмитра Ганіченка, абоненти заборгували підприємству близько 100 мільйонів гривень. З моменту, коли закон про від'єднання боржників вступив в силу, у місті відключили понад 150 абонентів. Чоловік розповів, починаючи з якої суми та тривалості заборгованості можна залишитись без води. Звісно, є процедура. Звісно, є процедура. Ми витримуємо процедурне питання. Ми попереджуємо людину, відмикаємо від 2000 гривень, якщо людина не платить понад півроку. У разі самовільного підключення опломбованих труб на боржника очікуватиме штраф від 1000 до 3000 гривень. Це тема дня, я нагадую, шановні глядачі. Борис Леонідович, а скажіть, будь ласка, чи були випадки самовільного підключення? Так, так, були випадки самовільного підключення. Ну, скажімо так, з першого разу люди не зрозуміли, що цього не можна робити. І так, як сказав наразі мій помічник, вже накладений додатковий штраф, який також буде, повинен бути сплачений. То навіщо доводити до цієї ситуації, якщо можна спокійно, добровільно прийти до нас і вирішити це питання? А як ви дізнаєтесь про те, що самовільно підключили? Ми виходимо на місце і... Ви постійно перевіряєте? Перевіряємо. Ну, не постійно, не кожного дня, так, але раз в неділю ми перевіряємо тих боржників, які відключені. Угу. Тому що людина не може жити без води, да, то яким вона якимось чином користується. Тому ми перевіряємо, і вже такі випадки є. Випадки такі є. Це... така у вас додаткова робота, так? Щоб перевіряти боржників? Так, додаткова робота, але ну, виходу нема, потрібно це робити. Тому що, на жаль, ті борги, про які було сказано вище, вони ну, без цих коштів підприємство дуже тяжко і, на жаль, може із-за цих боржників може страждати все місто, тому що ми не сплатимо сьогодні гроші за електроенергію, і насоси, вибачте, виключаться. І ті працівники, яких ви сьогодні бачили, працівники водоканалу, які працюють в колодязях, да, ми сьогодні бачили, вони, в яких умовах вони працюють, таке інше, вони на завтра не отримують заробітної платні, післязавтра вони підуть з роботи. І тоді на кого жалітися, хто буде відновлювати мережі, хто буде лагодити колектори та таке інше. А в умовах вони працюють, я вам хочу сказати, в дуже тяжких, особливо в зимову пору року, таке інше. Тому потрібно, правильно жіночка сказала, користуєшся – плати. А скажіть, будь ласка, скільки у Миколаєві боржників, яких можуть відключити від мережі водопостачання? Ви знаєте, ця цифра, вона не є статичною, вона змінюється кожного дня. Тому ну, люди приходять, сплачують, десь інший борг не сплачується, він не біг, тому ця цифра, вона не є статичною. Ну, але десь за нашими підрахунками близько... От, на сьогоднішній день? Давайте я скажу так. Багато їх чи... Близько 10-15% жителів міста рахують, що вони можуть жити за чужий рахунок. А чому максимальний розмір поточного боргу, тобто такого, що не тягне за собою штрафних санкцій, визначено на рівні 500 гривень?
Дивіться, сім'я, середньостатистична сім'я, яка складається з 3-4 чоловік, споживає води ну, десь приблизно на 200-250 гривень, в залежності від того, як сім'я економить. Тому це може бути двохмісячна, там, трьохмісячна заборгованість, і ми це рахуємо, що це поточна заборгованість, людина може бути відсутня, може не було цей місяць якихось можливості оплатити. І тому до цієї суми це так, 500 гривень, 2-3-4 місяці, ми рахуємо, що це поточна заборгованість. 18 червня на брифінгу в Миколаєві ви, Борис Лінідович, оголосили суму боргів миколаївців перед водоканалом – 94 мільйони гривень. Чи збільшилась ця сума за цей час або навпаки зменшилась? На 1 серпня ми мали заборгованість вже близько 100 мільйонів гривень. Вже близько 100 мільйонів, але та робота, яку ми проводили на протязі червня, на протязі серпня, вона вже повинна дати свої результати. Ми можемо про них з вами вже в вересні побачити цифри, коли ми зведемо баланси, коли ми зробимо всі прорахунки. Тому в вересні ми можемо вже поспілкуватися і визначити, наскільки громадяни дочулися, наскільки громадяни зрозуміли, що потрібно платити, що потрібно до нас приходити, і загалом можна буде вересень сказати. А скажіть, будь ласка, як абонент може погасити борг і відновити підключення? Абонент повинен звернутися до водоканалу, в абонентський відділ. Абонентський відділ перевірить його рахунки, перевірить його оплати, виставить рахунки, якщо ну, за відключення, додаткові рахунки за відключення, за підключення. Абонент підписує ці всі документи, сплачує всі необхідні суми і на протязі доби, на протязі робочої доби, це тільки в робочий час відбувається, ми виїжджаємо і підключаємо. Хочу зазначити, не треба створювати собі проблеми. Ну, от, якщо абонент прийде в п'ятницю і сплати після в другій половині дня, то ми йому відновимо водопостачання вже в понеділок, тому що є робочий день, є робочий тиждень, є вихідні. Ще раз про реструктуризацію. Ви вже зазначали, і давайте нагадаємо нашим глядачам, чим може допомогти боржникам реструктуризація боргів. Якщо абонент має якусь заборгованість, яку йому тяжко погашати, ну давайте приблизно скажемо, має, наприклад, заборгованість 3 тисячі гривень. Йому тяжко зразу заплатити 3 тисячі гривень, його доходи не дозволяють це зробити. Тому ми домовляємося, що це є якась попередня оплата, наприклад, половину боргу абонент сплачує, іншу половину боргу ми розтерміновуємо, наприклад, на півроку. Да, і на протязі півроку вже не одночасно 1500 інші сплачуються без всяких комісій, без всяких додаткових нарахувань. 1500 сплачуються протягом 6 місяців, тому 250 гривень додатково до своїх поточних платежів абонент сплачує. Це полегшує, трошки полегшує нагрузку на бюджет сім'ї, бюджет родини. Скласти угоду про реструктуризацію боргу можна саме у вас в Миколаївводоканалі, так? Так, так. На вашому підприємстві? Так, на нашому підприємстві, в абонентському відділі можна скласти цю угоду. І вона може допомогти, щоб запобігти відключенню? Так, так. Якщо людина вкладає з нами договір, знову повертаємося на півроку, то і на протязі півроку добровільно, вчасно вона сплачує, ніякі санкції не відбуваються. Але якщо людина уклала договір і потім знову не сплачує, то ми повертаємося до цього питання і все-таки робимо відключення. А на які ще поступки ви готові піти? Ну, дивіться, закон не дозволяє нам якось зменшувати борги, ну, нічого не дозволяє більше з ними робити. Тому основне питання – це звернення до нас і розтермінування боргу. Тобто закон не дозволяє вам бути добрими, так? Мабуть, так. Мабуть, так. Борис Лінович, будь ласка, як КП планує розвиватись у майбутньому? Я вже раніше крім сказав. Того, що ви надаєте план розвитку. Так.
За нього потрібно проголосувати депутатам, так? Так, за нього потрібно проголосувати. Хочу зазначити, що в цьому плані розвитку включено не тільки відновлення інфраструктури, мереж, насосних станцій, обладнання, таке інше. Також в цьому проєкті в нас включено відновлення автотранспортного парку, відновлення диспетчерської зони, відновлення комп'ютерної техніки та таке інше. Тому ті послуги, які нам надані НКРЕКП як ліцензіату, ми виконуємо, ми намагаємося їх удосконалювати, намагаємося зменшувати наші витрати, таке інше. Скажіть, будь ласка, ви сподіваєтесь, що цей план розвитку КП буде затверджений міськими депутатами? Я дуже на це сподіваюся, тому що іншого шляху подолання тієї проблеми, яка є в місті, яка назріває кожного дня, на жаль, труби не заживають, вона тільки погіршується. Цю програму, насправді, потрібно було зробити 20-25 років назад і сьогодні мати стале виробництво і сталу подачу послуг. Ну що ж, Борис Леонідович, ще одне слово ваше до наших глядачів. Будь ласка, у вас залишається все. Нічого більше не залишається. Тоді до побачення. Спасибо, що ви прийшли до нас в студії. Про проблеми Миколаєводоканалу і про наші спільні проблеми ми говорили з Борисом Дуденком. Це була тема дня, на якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.